Бачимо, поліція вже готова. Чому справа? Чого не пускає? 1200. Є звернення керівництва. Вони звернулися офіційно з листом, щоб забезпечити правопорядок біля центрального входу і не допустити проникнення на територію. Проникнення на яку територію? На територію, яка... Вони вам надали відповідні документи, що це є їхня територія? На даний час у нас звернення, забезпечити правопорядок і не допустити тут правопорушення біля центрального входу і не допустити проникнення на територію. Не буде правопорушення? Не буде правопорушення. Тобто вони... мають можливість віддавати накази поліції? Чи це як не наказ, я не розумію? Не наказ. Це прохання, письмо, це прохання забезпечити, забезпечити правопорядок, вірно? Да. Так ідемо разом. Йдемо разом, забезпечимо правопорядок. Ми ж обличчя не приховуємо. Треба, я надам документи. Я думаю, так більшість мене тут знає. Було б, може, навіть правильніше, якби от ви свою позицію висловилися отут. Вони вас почують? Ні. Це що за об'єкт? Це ПАТ Вінниця Обленерго. Я як споживач, я є споживачом, маю вільний доступ до цієї споруди. Теоретично кожен має вільний доступ. Тим паче я хочу взяти журналістів, поспілкуватися з керівництвом і повідомити, чого сьогодні ми зібрались. І я був би дуже радий, якби і пан Поліщук, вельми нешановний, до нас спустився. Тому давайте, треба, хлопці документи покажуть. Проходимо разом. Ми можемо зараз, станом на сьогоднішній час, спочатку узнати ваші вимоги. Ви от що, узнати у них чи з яким зверненням ви до них іде?